Олександр Галай – першокурсник машинобудівного ліцею. Хлопець вчиться на верстатника широкого профілю. За півроку відточив навички роботи на шліфувальному станку. Навчання на новому обладнанні, говорить Олександр, дозволить бути універсальним робітником в подальшому. Основне, що потрібно, тут є. Основне – те, що треба, тут є. І це чудова база для практики. Адже теоретичні знання може дати будь-який заклад. А от практичні навички, та ще й в Миколаєві – одиниці. Переконаний, що наявність обладнання допоможе отримати дійсно гарні знання, щоб і надалі розвиватися у своїй професії. Загалом на обладнання навчально-практичного центру за слюсарним напрямом витратили 266 тисяч гривень освітньої субвенції з держбюджету, говорить директор Миколаївського професійного машинобудівного ліцею Олександр Матвійчук. Це вже другий центр в ліцеї. Ми відкрили центр з металообробки. Якщо подивитись, там за мною спиною стоять верстати, на то державі було виділено 2,5 мільйони гривень. Сьогодні ми відкриваємо центр слюсарних професій. Тут у нас і компресори, і три в одному верстат, який ріже метал ручний, гне метал і крутить метал. От, тут у нас і різного виду преси, і ручні, і гідравлічні. От, також у нас стрічкова пилка, яка для різання металу, яка дає можливість відрізати метал не тільки під кутом 90 градусів, а й під тим, який необхідно. Все обладнання закупляли через систему «Прозоро». Тут як вітчизняні, так і закордонні зразки устаткування. Створивши центр, в машинобудівному ліцеї не відходять від основного напрямку навчання, говорить Олександр Матвійчук. Слюсарні справи у нас йдуть у всіх професіях. І у верстатниках є слюсарна справа. От. І слюсарі-електрики теж слюсарна справа. Знову ж таки, якщо взяти професію таку, як зварник, там теж є слюсарна справа. Це шостий сучасний модернізований навчально-практичний центр на Миколаївщині, каже начальниця департаменту освіти Миколаївської облдержадміністрації Олена Удовиченко. 259 мільйонів на створення навчально-практичних центрів буде виділено урядом для створення навчально-практичних центрів оновлення матеріально-технічної бази закладів професійно-технічної освіти. Якщо раніше виділяли кошти тільки на ті заклади, які були готові по певним напрямкам, то на наступний рік трошечки умови змінюються. Це буде проєкт, конкурс проєктів, які будуть подавати заклади. Тобто заклад повинен, як я вже зазначила, бути готовим до навчання на сучасному обладнанні. Колектив готовий навчатися на цьому обладнанні, тому що, перш за все, майстри виробничого навчання повинні навчитися самі, опанувати самі нові технології, а потім навчити своїх учнів. Катерина Максименко, Валентина Гурова. Новини на Суспільному. Миколаїв. Thank you.